Цікава тема, тому що сходження на Еверест, мабуть, кожен мріє піднятися хоча б на трішки, не на велику висоту, щоб відчути оцю всю магію, що приховують ось ці гори. І сьогодні ми запросили до нас людину, яка нещодавно в трійці альпіністів піднялася на маршрут, тобто вона пройшла маршрут, який ще ніхто до цього не зробив. І це українець. Сьогодні у нас в гостях Микита Балабанов. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Доброго ранку. Ми дякуємо вам, що ви з гір до нас повернулися, спустилися на нашу землю. І знаєте, перше запитання, от взагалі у нас буде тема сходження на Еверест. Але ми знаємо ще й про нещодавне ваше сходження з одним цікавим маршрутом, але ми до нього перейдемо трішечки пізніше. Чи могли ви взагалі сказати, чому так часто обирають саме варіанти, вже такі досвідчені альпіністи, зніматися на Еверест? Ну, важко сказати. Ну, Еверест, в принципі, це ж найвища гора в світі. Будь-яка людина, яка займається альпінізмом, я думаю, так чи інакше думає про те, що рано чи пізно потрібно піднятися на Еверест. Я хотів би чуть-чуть тако назад повернутися. Скажіть, будь ласка, як воно відчути, що ми перші підкорили якусь певну дистанцію гори, ще ніхто там не був, або хтось, можливо, був, але не зміг. Які відчуття були, коли ви вже подолали цю частину? Ну, стосовно цього сходження, це вершина називається Анапурна-3 в Непалі, в Гімалаях. Стосовно цього сходження, я і мої напарники, ну, ми з 2018 року займалися цим проєктом, так що, в принципі, це 3 роки. Тобто ви 3 роки робили підготовку, ну, чи і навіть пробували? В 2019 році в нас була перша спроба, тобто реально весь цей проєкт займав 3 роки, тому для нас це така досить важлива штука. Ну і в принципі всі люди, які займаються альпінізмом серйозно, вони про цю вершину знають і знають, що це південно-східний гребінь Анапурни-3, це така, ну, якби проблемний маршрут, він так вважається однією з таких, вважався однією з таких непідкорних, типу як невирішених проблем альпіністських. І 40 років намагалися пройти цей гребінь. З 81-го року перші спроби були, приблизно десь 12 спроб було найсильніших альпіністів з усього світу, і ну, нікому це не вдавалося. Ну і ми так задоволені собою тепер. Як ви думаєте, чому саме вам вдалося? Ви проаналізували, чому у інших не виходило, чи чому? Ну, насправді так склалося, що от всі ці спроби, які були, ніхто жодного разу не повертався. Тобто більшість людей, які пробували, вони відмовлялися від наступних спроб. Тобто через складність рельєфу розуміли, що, блін, ну занадто складно і ніхто не повертався. Ну, ми от проаналізували, якби, що можна змінити, що можна зробити, і вирішили повернутися все ж таки. А скільки саме тривав цей ваш маршрут? От, тобто підготовка і сам маршрут потім, щоб зрозуміти різницю. Ну, експедиція тривала майже 2 місяці, 55 днів. А саме сходження 18 днів. Ого. Тобто 18 днів ви долали ось цей маршрут? Так, так. 18 днів. Ого. Ти на горі. А скажіть, будь ласка, 18 днів підніматися туди, а їжа? Все з собою. І всього вистачило? Ви якось так прорахувати? Ну, насправді не вистачило. В нас ми розраховували, ну, якби з собою в нас було їжі і газу, ну, газових балонів для того, щоб топити сніг, щоб отримувати воду. В нас було на 12 днів, але ну, ти ж не знаєш насправді, що тебе чекає, тому що ніхто ще не був там. До висоти 6500 метрів люди не добиралися вище, точніше. Ось, і в принципі, ти не розумієш, що тебе чекає. Ти можеш тільки припустити, що там на 12 днів беремо. А 18 днів це туди і назад, чи це туди і назад? Так, це підйом і спуск. 15 днів зайняв підйом і 3 дні спуск. Ого.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ви брали з собою балони, з ними, ну, трішки як вони допомогли, чи прорахувалися, що робили? Ну, на 12 днів в нас були їжі і газу, і ми зрозуміли, що, ну, рельєф більш складний, ніж ми очікували, і на якийсь день, там, я не пам'ятаю точно на який, ми просто зрозуміли, що потрібно... Економити? Ну, економити, так, урізати ці раціони щоденні, і, ну, так, розтягнули до 17-го дня. На 17-й день в нас вже все повністю закінчилось, вже на спуску, і 18-й день останній ми просто сніжок проснулися, прикинулися і... Ну, в нас нічого не було вже. Ми просто прокинулися, зібралися і пішли вниз. Тобто сніг на сніданок, на вечерю? Ну, нічого вже не було так. Навіть води не було. А чому така різниця? Була прям колосальна різниця. 15 днів підніматися і вниз? Ну, наверх ви ж лізете, якби рельєф... Ну, на цьому маршруті рельєф дуже складний, тобто практично, ну, близько вертикальний. І, ну, просуваєтесь дуже повільно. Тобто в середній частині вище між 6 і 7 тисячами, там ми приблизно там по 100 метрів в день проходили, не більше, просто того, що рельєф дуже складний. Угу. А ось дивіться, цей момент, коли ви піднімалися, що? А як спати тоді, якщо ви вертикально? Ну, там знаходяться такі полички маленькі, різні засніжені, і ви можете невеличкий наметик поставити. Тобто є гора, і тут є ось така штучка. Ну, є якісь полички, так, і, ну, вони... Ви на них спали, правильно? Вони зазвичай засніжені, ви можете трошки їх там перебудувати за допомогою снігової лопати і... Ну, і поставити намет. Тобто на трьох, на таких маршрутах ми зазвичай використовуємо невеличкий намет, 120 см він в ширину. Тобто от ось такий, в нього мають поміститися три людини. Mm-hmm. Три людини ось так. Такий? Ви вздовж чи? Бочком. Зате так тепліше. Тут не поспориш. Тут. Ось дивіться, ще цікавий момент. Ви розказали, що ви, про, ну, мовно кажучи, прорахувалися трішки з запасами. А які ще були складнощі? Що ще не очікували? Ну, складний рельєф дуже. Ну і плюс це, якби, це дуже крутий, але гребінь в нього, ну, такі стрімкі схили в усі сторони. І зазвичай вони теж засніжені, дуже багато такого нестабільного снігу. Ну, рельєф складний, плюс погода там на цій горі, вона дуже специфічна, є такі свої, скажімо так, локальні ефекти. Тобто навіть коли ти отримуєш прогноз, ну, що погода хороша, насправді конкретно на цій горі там така специфічна форма ущелини, де гора знаходиться, і кожен день знизу, з долини, приходять вологі маси і, якби, ударяються, ну, об схил і, ну, висипається сніг. Тобто виходить, що за прогнозом в тебе, якби, все добре, але насправді там з 10-ї, з 12-ї дня до 6-ї вечора в тебе дуже погана погода, сніг, вітер. Ну, це такий локальний ефект саме через... Там перепади вологості і тиску. А було бажання повернутися? Тобто сказати, ми, як і всі, вертаємося назад. Ні, бажання повернутися не було, але, ну, впевненості в тому, що ми зможемо закінчити маршрут, ну, вона, її не було теж, якби, того, що ти кожен день лізеш, кожен день якийсь складний, ну, нові якісь складнощі, і реально от до самого кінця не було зрозуміло, чи вийде, чи ні. От я порахував, 100 метрів приблизно в середньому, 15 днів. Тобто ви 15 днів, 1,5 кілометра піднімалися, правильно? Ні, насправді більше. Це 100 метрів в день в ключовій частині ми проходили, а так перепад з всього маршруту 3 тисячі метрів вертикальних. Тобто якщо поділити, то в середньому 200. Ох. Дивіться, у мене ще таке запитання. Я просто ніколи не здіймалася вгори і не мала такого, знаєте, там бажання прямо підніматися на саму вершину. Що це для вас означає? Навіщо це роблять? Ой, дуже складно відповісти на це питання. Дайте відповідь, як це для вас? Що ви відчуваєте? Навіщо ви це робите? Ну, того, що мені подобається, сам процес, це ж класно.
Що саме в цьому процесі? Те, що ви йдете і довкола гори немає людей, чи чому? Ну, в принципі, ви багато часу проводите в гарних місцях на природі. Ну і плюс, ну, якби такі складні сходження, це ж, по-перше, ну, найголовніше не тільки в саме місце, а в принципі компанія. Якби ти в гарній команді, це, ну, класне співробітництво. А от поради новачкам я хотів би запитати, що, з чого потрібно починати? Якісь, можливо, вправи? Чи потрібна фізична підготовка, біг, якісь, можливо, спорядження і тому подібне? Ну, новачкам, які саме сходженнями хочуть займатися, я би порадив, ну, по-перше, так, звісно, бути там в гарній фізичній формі і все таке інше, але, ну, основне це, ну, якби інформація, яку вони мають дізнаватися або отримувати, вона має бути, ну, скажімо так, кваліфікованою. Тобто, якщо людина хоче займатися сходженнями, то, ну, в неї там декілька опцій є, ну, або вона повинна, ну, я би радив, або звернутися до там спеціалістів, які зможуть її безпечно, скажімо так, провести в перші рази, тобто, ну, до там провідників, гірських гідів, або якщо вона хоче, ну, навчатися самостійно, то звернутися кудись до там спортивної секції чи, ну, до кваліфікованої людини, яка зможе їй ці знання надати. Щоб це не було, ну, скажімо так, як сказати, наобу. А от в плані здоров'я, чи потрібно якось себе тут підготовлювати, можливо, знаєте, щоб пройти якийсь медичний огляд перед тим, чи, ну, взагалі, можливо, людям, у яких там є проблеми з диханням, краще, ну, не здійматися в гори? Ну, це такий, мені здається, як сказати, частний випадок, потрібно, да, розглядати, ну, конкретно. Ну, в будь-якому випадку так, якщо людина знає, що в неї є якісь проблеми зі здоров'ям, то як мінімум з лікарем проконсультуватися потрібно, якщо вона збирається підніматися на висоти, ну, там, вище 4 приблизно тисяч. Я знаю про гірську хворобу. На якій відстані потрібно подолати, і тоді вже починаєш її відчувати? Чи це в кожного особисто? Ну, в принципі, так. В більшості людей є якісь свої індивідуальні пороги. Зазвичай вище 3 тисяч – в більшості людей так чи інакше є якісь ознаки гірської хвороби. Але це все, ну, теж дуже індивідуально. Якщо людина, наприклад, в неї там великий якийсь досвід сходжень, то зазвичай буває, що вже на цій висоті вона там нічого особливо не відчуває. Наприклад, там тільки вище 4 чи вище 5 починає відчувати. Ну і з кожним разом, коли ти приїжджаєш кудись високо, кожен наступний раз він все легше і легше дається зазвичай. А тут щось такий момент. Це взагалі така, ну, як розвага чи захоплення дороговартісне? Тобто скільки потрібно, ви знаєте, так заощадити чи відкласти, щоб спланувати собі такий маршрут? Ну так, такі експедиції серйозні, вони в принципі не дешеві, тому що, наприклад, в тому ж Непалі вам спочатку потрібно ще оплатити багато різних дозволів, так званих пермітів, там перміти на сходження, оплатити роботу там, ну, місцевого персоналу, можливо, чи там якісь ще дозвільні документації. Ну, тобто це там не $1000 зазвичай. Mm-hmm. Ви знаєте, ми вам щиро дякуємо, що ви сьогодні все ж таки знайшли час, щоб завітати до нас. Ми переконані, що будемо і далі дивуватися вашими сходженнями, відкривати і для себе разом з вами гори. Котики, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, поширити між своїми друзями і ділитися цікавою інформацією. Ми надалі будемо дивувати вас нашим якісним контентом, і тому будьте нашими друзями і не впускайте найцікавіше.